Так, привіт, друзі. Сьогодні маємо такі дві посилочки. Це ось така посилка. Сьогодні взяв з нової пошти. В пачці. Потім і ось така посилка. Це теж з нової пошти. Так, зараз я поставлю його на штатив і будемо дивитися, що тут є в нас. Так, там розпечатували першу посилку. Ну, я зараз знайду ще ножик тут. Так, є. Розпечатуємо першу посилку цю. Покажу першу, другу посилку. Тут у нас має бути такий насос перекачки бензини. Так, тут що ми маємо? Так, тут ми маємо ціна. Як бачите, ось ціна. І ось магазин stal.com.ua. Ось такий, ось ціна. Кому цікаво, ось так зробимо вам. Прочитайте. Так, добре. Це тут більше немає нічого. Моторник. Так, розпечатуємо сам насос. Розпечатуємо. Дивимось. Так, щоб не порізати саме помпку. Смотуємо. Так, вийдемо тут. Так, пупирку теж моторник. Так, ось так. І витягуємо його. Це для перекачки бензину. Наприклад, зі скутера стягнути, чи перекачати скутер. Така помпка. Це закручується ось сюди. Працює, друзі, як бачите. Помаленько йде. Працює. Зараз я тут попробував щось з його перекачати. Бензину. Це колись другим разом ви побачите на відео. Я покажу, як воно працює. Вона велика. Бачите, клапан робить. Так, добре. Це добре. Тепер відкриваємо другу посилку. Так, друга посилка ми маємо ось такі ціни. Як бачите,
товари плюс ціни. Ось так. Можливо, повинно би було бути добре видно. Я так думаю, на свою думку. І магазин маємо. Так, магазин, де тут сайт їхній. Скутер Гару RV.ua. Скутер RV.ua. Має бути. Так, дивимося. Так, тепер 3 свічки є. Ще салінблок 20х20 внизу. На амортизатор салінблок такий я взяв. Як бачите, ось такий салінблок на амортизатор, бо в мене поганий. 20х20, 8-20х20. Так, тепер 3 свічі. 3 свічі, 2 бошовських і одна капкодорожча вона вийшла. Це до скутера свічі. Як ви бачите. Так. Ось такі свічі для скутера. Бошовська. Одна свіча, друга свіча і третя. 3 свічі бошовські. Так, добре. Тепер беремо наклейками. Наклейки ось такі. Зараз я попробую зближити їх, щоб ви бачили. Ось так. І ось так. Як бачите, Діо наклейки. Ось такі. Діо. Ось так наклейки. Honda Dio. І тут теж мало бути би, а тут одна наперед йде. Так, ось маємо такі наклейки на Dio. Так, то є одна. Тепер ось така наклейка, як бачите. Трошечки далі зроблю. Багато. Ось так. Ось така наклейка. Тепер ось одна така. Honda. Ось така наклейка. Я ще по ходу, друзі, і маю навіть і старі наклейки. Тепер поставлю цю наклейку сюди. Хай вирівнюється. Недорогі. Можна пошукати, там ще є досить наклейки. На Suzuki, на Yamaha. Ще є трошки наклейок. Сайт Scooter.ru.ua. Ось такий сайт. Кому треба, заходіть, заказуйте. Ну тут на сайті треба робити передоплату. Номера телефонів є. Прошу. Передоплату треба робити. Без передоплати вони не надсилають. Мінімум 100 гривень або повну оплату товару. Без передоплати вони не надсилають. Ось такі, друзі, сьогодні були у нас розпаковки. Свічі, я не знаю, я їх ще не провіряв. Провірю. Туди будемо бачити. Там є і свічки теж на тримери. Ці не знаю, які якості вони.
Ссылку на сайт я вам залишу під відео. На їхній сайт. Є YouTube канал їхній теж. Так що заходимо на YouTube канал і дивимося відео. Ось сьогодні такі були в нас розпаковки. Так що підписуємося. Все, пока. Пока.